Підготовче судове засідання щодо Ірини Скрабут-Яворської нарешті відбулося. Далі справу розглядатимуть по суті. Обвинувальний акт до суду направили за двома статтями Кримінального кодексу: 178-ю – пошкодження релігійних споруд та частиною 3-ю статті 298-ї – умисне незаконне знищення, руйнування або пошкодження пам'яток національного значення. Потерпіла сторона – це представники Катедрального собору – надіслала клопотання, щоб судовий розгляд проходив без їхньої участі. Нагадаємо, 23 квітня торік тернополянка в'їхала у архікатедральний собор, знесла металеві двері та в'їхала у плещаницю. Представник потерпілого визначається про те, що шкода, завдана внаслідок цієї події підзахисною, відшкодовано в повному обсязі. Про те, що потерпілий, відповідно від імені представника потерпілого, заявляють про відсутність будь-яких претензій до підзахисної.